3 февраля на линии разграничения временно приостановлена работа пункта пропуска Зайцево. Представители штаба АТО заявили, что закрытие КПВВ связано с участившимися обстрелами и возможными провокациями со стороны незаконных вооруженных формирований. Решение о приостановке работы данного пропускного пункта было принято после совместного совещания руководства сил АТО и Донецкой военно-гражданской администрации. Спільно з обласною військово-цивільною адміністрацією Донецькою було прийнято спільне рішення. Доки ситуація не стабілізується по облазу даного КПВВ, доки будуть відбуватися обстріли, це КПВВ працювати не буде. В связи с закрытием КПВВ Зайцево на других пунктах пропуска увеличился пассажиропоток. Однако, например, в Нутово и Новотроицком, как сообщила начальник пресс-службы Донецкого погранотряда Светлана Савчук, это увеличение пока незначительно. Пассажиротранспортный потік залишається інтенсивним, що стосується КПВВ Новотроїцьке. Так, він дещо збільшився в зв'язку з закриттям КПВВ Зайцево. Відповідно, за час функціонування КПВВ в середньому його перетинає від 4 до 6 тисяч осіб і 1,5-2 тисячі транспортних засобів. Відповідно, на Гнутовому значно кількість менша. Поки остальные пункти пропуска продовжують функціонувати в штатному режимі, но обстановка на лінії розграничення становиться все більш нестабільною. Пограничники не исключають можливості закриття і других КПВВ, якщо ситуація з обстрілами в дальнейшому буде ухудшатися. Якщо обстріли з тимчасовою під контроль території будуть продовжуватись по контрольних пунктах в'їзду-виїзду, по контрольних постах, ми будемо вживати заходи щодо тимчасового призупинення руху автотранспорту через лінію розмежування, так як це було зроблено напередодні у Зайцевому.